Станіслав Мельников каже, що автомобільні шини принесли під сільраду звідчаю, адже на проблеми мешканців Григорівки ніхто не звертає уваги. Вода відсутствує в усьому селі. Вода відсутня в усьому селі і у школі також, яка наразі закрита. Не працює також дитячий садочок. Нікого це не турбує. Голова нашої громади каже, що є проблеми, але нічого не вирішує. Причому ця проблема стала гостро, починаючи з грудня минулого року. За словами місцевих жителів, у Григорівському навчально-виховному комплексі наразі мають отримувати знання близько 170 школярів. Ще 30 дітей відвідують дитсадочок, котрий також знаходиться у приміщенні школи. У мене є маленька грудна дитина. Її не помити, тобто не в туалет не сходити, ніде нічого, ну, то не є добре. Ну, це є лихо і... Моя старшій дитині, яка навчається в 11 класі, теж в школу ми не ходимо, бо то у нас то карантин. Тепер немає води, дитина в школу не ходить. Як він буде здавати ЗНО, я навіть, ну, тобто для нас це на даний момент лишається загадкою. Ми не можемо зрозуміти, навіщо закривати школу, якщо можна зробити підвіз води. Жителі багато без води, але так, у деяких є у нас колодязі, можуть набрати. А от такі двохітажки, у них немає води, у них немає звідки її взяти. Чому нема підвозу, ми не знаємо. Ольга В'южаніна розповіла, що у сусідньому селі Новоолександрівці адміністрація потурбувалась про підвіз питної води. Наші села поділили на дві різні категорії. В одному селі у нас є підвоз води щоденно, почасово, по вулицям, а в Григорівку чомусь нема ні разу підвозу води. Ситуацію телефоном прокоментував генеральний директор комунального підприємства «Облводоканал» Сергій Басанський. Є таке підприємство «Конка» Новоолександрівської сільської ради, яке обслуговувало також і селище Григорівку. Воно зараз перебуває в стадії банкрутства. Арбітражний керуючий написав листа на КП «Облводоканал» з вимогою припинити постачання води до населених пунктів громади до з'ясування певних обставин, аби не нарощувати загальну заборгованість за отримані послуги. На цей час «Конка» заборгувала облводоканалу 9 мільйонів 111 тисяч гривень. Між водоканалом і користувачами прямих відносин немає, додав Сергій Басанський. На мітинг до Григорівців приїхав голова Новоолександрівської сільської ради Олександр Корнієнко. За його словами, із загальної суми боргу перед водоканалом приблизно 2 мільйони припадає на Григорівку. Ми хочемо, щоб нам уклали договір з комунальним підприємством з нашим, яке утворено, отримана ліцензія, виконані всі вимоги по облводоканалу, по рішенням, нормативи, все. Але ж ми розуміємо, що є заборгованість, і є арбітражний керівник, призначений на комунальне підприємство, яке має заборгованість перед КП «Облводоканалом». Але ми хочемо, щоб ці борги були розподілені справедливо, і кожна громада відповідала за свої борги. Тобто ми готові прийняти програму, щоб люди наші сплатили відповідно до рахунків, сплатили борги, які вони водоотримували, поточні свої борги. І вже сільська рада вже буде приймати програму для погашення заборгованості перед КП «Облводоканалом». Але це буде іменно за ту воду, яку отримала наша громада. Ініціативна група мітингувальників зібрала близько 80 підписів під зверненням до голови Новоолександрівської сільської ради із вимогами покарати винних у створенні боргу перед облводоканалом та надати конкретні терміни відновлення водопостачання у селищі Григорівка. На 16 годину 5 березня подача води у Григорівці не здійснювалося. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.